Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 26 вересня у п'ятницю. Сьогодні місяць і Сатурн зустрічаються у гармонійному аспекті. Місяць іде знаком Скорпіон. З одного боку ми відчуваємо світ і себе глибше, емоційніше. Працює інтуїція, можуть снитися дуже цікаві віщі сни. Звертайте увагу на знаки. Це хороший час для того, щоб займатися психологією, досліджувати глибини власної душі, творчістю, але сьогодні місяць іде на гармонійний аспект із Сатурном, і це дає можливість розкласти по поличках свої внутрішні стани, зрозуміти краще себе і близьких. Хороший день для того, щоб розпочинати нові справи, які розраховані на довготривалу перспективу, оскільки Сатурн відповідає за поступовий, але стабільний розвиток і зростання. Бажаю вам хорошого дня. З вами була астролог Анна Вергелес.